Привіт, народ! І сьогодні я хочу з вами поговорити про Херсон. Тому що, знову нагадую, ми дуже хайпове суспільство. Ми, як чуємо дзвін, так відразу починаємо накидувати багато різних цікавих слів, тільки потім довго їх треба буде збирати і пов'язувати логічно. Але саме за рахунок того, що наше суспільство повернуте в архаїку, давайте я скажу прямо, наша ситуація не тільки з Херсоном, насправді стосується всієї війни, вона вкрай нагадує от прямо дуже архаїчні часи. Тому, коли я заглянула в Вікіпедію по Херсону, я чесно вам зізнаюся, воно мені сильно нагадало битву при Кадеші. Чесно, Рамзес II аплодує стоячи Володимиру Олександровичу. Насправді там і Путін нормально аплодує, але, так би мовити, ми в позиції демократії. Це що, так би мовити, це навіть не пропаганда в нашому випадку. Я б не назвала, що прямо Вікіпедія по Херсону це прямо пропаганда, але я там не бачу думки як такої. Тобто там тупо перечисляється хронологія подій. І жодних висновків по ходу п'єси. Тобто, якщо ви не слідкували за ситуацією з Херсоном, то ви, скоріше за все, не зрозумієте там нічого. Тому так важливо думати, а не просто сипати датами, там, інформацію і так далі і тому подібне. Мій канал більше про роздуми на тему, більше про розставлення акцентів. Це важливо, тому що якщо ми хочемо змін, ми ж маємо розуміти вектор, куди ми рухаємося. А цього всього не видно. Тому що, знову ж таки, у нас є державна пропаганда, це погано, чесно вам кажу. Тобто певний акцент державного зміщення і державного вектору, він мусить бути під час війни. Але тим не менше, тобто тому самому Черчиллю за такий його знак припадало за популізм. Тобто, як тільки він робив свої знамениті фотографії отакі, йому відразу сучасники говорили: ах ти ж популіст такий, зараза ти така. Розумієте? А ми в ситуації, коли президенту слова не скажи. По-хорошому нікому. В інформаційному полі слова не скажи, якщо чесно. Такий у нас рівень самокритики розвинений. Отакий. Повністю. Там дно дна і дном пробиває. Там вкрай погана ситуація. Там, я ж кажу, тільки Рамзес II аплодує стоячи. Тому що тільки він був такий егоїст. Так, багато істориків кажуть, що він був сміливим фараоном, все ж таки, щоб затіяти битву при Кадеші. Але назвати його розумним у багатьох істориків язик не повертається. Тому що те, що він вчудив при Кадеші, це, так би мовити, треба було вміти. Так не розуміти, куди ти лізеш. Головний фол Рамзеса II, плюс він розтягнув фланги, що взагалі. Це не військовий рівень, якщо чесно, хоча він любив себе позиціонувати як такий воїн. Але з того, що ми бачимо по факту дії Рамзеса II, воїном його назвати важко. Так само у нас є типу наш Рамзес II і Володимир Зеленський, який також любить піаритися, типу він ходить у військовій формі, типу він такий класний молодець. Але як подивишся на його дії, як проаналізуєш його дії, то зрозумієте, що там військовою думкою навіть не пахне. Це щоб ви розуміли, що, так би мовити, косити під військового і бути військовим, навіть просто розуміти військову справу, це взагалі три різні речі. А це війна. Тут діють основні принципи насправді. Війна насправді вона не така уже й складна штука. Тобто головний принцип військової машини. Ти маєш бути самий сучасний, ти маєш бути самий мобільний,
І, звісно, в тебе має бути багато людей і грошей. Це 4 складові успішної війни. Володимир Олександрович, знайдіть тут Україну, я вас дуже прошу. Оцих 4 складових. Тобто для перемоги як такої вам не потрібно бути прямо сильно розумним. Тим більше, що є вислів, що взагалі-то улюблених синів в армію не пускають. Я десь кину, може знайду, може ні. Тобто є і такий вислів. Тобто, що війна – це справа людей, яких, грубо кажучи, не шкода, вибачить мені солдати. Тобто, як правило, воюють тими людьми, якими держава може пожертвувати. Але це не значить, що їх не треба берегти. Це не значить, зовсім не значить. Тому що якщо ми плануємо перемогти, то, звісно, наша задача зберегти людей. Для чого була вигадана військова медицина? Для того, щоб зберегти солдата, напевно. Не хочу лаятися зараз. Тобто у нас і ця структура стоїть на людях безпосередньо. Тобто наше військове розуміння ситуації, навіть глобальне, як не глобальне, а глобальне в межах країни, воно вкрай погане. За того, що ми погано розуміємо ситуацію в цілому, ми, звісно, допускаємо такі локальні фоли. А з Херсоном це буде сильний локальний фол, тому що Херсон взагалі-то звільнений. Це попри те, що Херсон був фактично зданий перед цим. Там російські війська просувалися, ЗСУ відбивалися, як правило, не чекаючи дозволу командування. Потім ЗСУ бомбили, так би мовити, війська Російської Федерації, але тим не менше Херсон був захоплений. Потім були довгі, кропітливі бої на південному напрямку. В Херсонському напрямку з Миколаївської області, тобто там ЗСУ повільно просувалися, вони повільно окопувалися, повільно вгризалися в землю, тому що вони воювали всім, чим прийдеться. Але тим не менше, прийшло диво ясне, і ЗСУ також, і Херсон був звільнений. На цьому пропіарився Володимир Зеленський, а дурне діло не хитре. Тільки він не думав, що взагалі-то піар – це далеко не основна частина війни. Нікому в голову не приходило. Це ж піар, це саме тупеньке діло, яке може прийти в голову, прости мене, Господи, політику. Особливо, як наші чудики роблять піар заради піару і сунуть всюди свій фейс, мужики, вам по тому фейсу будуть прилітати всілякі різні, не тільки коментарі. Щоб менше ви ним світили в мережі. Тому що ви по факту не доганяєте оцю всю військову справу. Ви навіть не можете бути тактиками. Чимало наших аналітиків, вони навіть не тактики. Як я казала, що тактик – це те, що ти буквально вийшов в поле, подивився на ситуацію і проаналізував. Так от, чимало наших аналітиків не тягнуть навіть це. Вони, звісно, починають насипати на вентилятор всіляке різне, але це не сприяє аналізу ситуації. Тому що зараз, після звільнення Херсону, після того, як ЗСУ намагалися безпосередньо просуватися далі, потім Путін у нас підірвав Каховську ГЕС, затопив половину території, тобто наробив шкоди, створив нам екоцид. Висновків ми не зробили, тому що ми вже були в невигідній ситуації, але не в цьому ролику. Тобто політична ситуація не сприяла буквально військовому просуванню. Тому що демократія в цей час в Україні падала. І вона падає досі, що гірше. А коли у вас падає демократія, ви не можете сказати, що ми демократична країна.
Не можна такого казати. І тим більше виставляти після цього з себе жертву, коли країна фактично стала фортецею, незрозуміло чого. Хоча основи демократії нам говорять зовсім про інше. Але, тим не менш, далі у нас було затища. Ну як затища? Херсону це затища прилітало. Йому прилітає досі. Тому що Херсон не належить Путіну. Чому я його порівнюю з Кадешем? Тому що як Кадеш був важливим форпостом на шляху торгівельному, так само і Херсон, він вкрай важлива точка. А я не бачу, щоб цю вкрай важливу точку захищало наш український уряд. Ну і президент в тому числі. Ну це ж робота політика. Оце безпосередньо робота політика. Не лише говорити про критичні, так би мовити, наші позиції, але якось зробити так, щоб військовим було як мінімум простіше. Але ми нічого не зробили після звільнення Херсону. Ну, правда, був Кавунячий експрес. Оце да. От що, а кавунізм там був сильно поширений. Це знову говорить про те, що рівень хайпу у нас досі високий. І це погано. Тому що коли ви хайпуєте, то ви не думаєте. Це просто десь на рівні інстинктів, знаєте. Ну, хайп це, напевно, тільки риби не страждають. Ну, рибу, знаєте, спинний мозок добре розвинений. І коли весь косяк повертає в одну сторону, то всі риби автоматично повертають свої спинки також слідом за косяком. От хайп те саме. Як тільки одне дурне щось ляпнуло, весь косяк починає за ним рухатись. Я замахалася якось реагувати на цей дитячий садок. І гірше, що є політики, прости мене Господи, які не тільки не борються з цим явищем, а активно його підігрівають. І потім збираються йти в політику, бо там вже ж придурків якраз тьма тьмуща. Якраз коли ти відморожений придурок, то тобі у Верховну Раду. А ця тенденція має змінитися. Тому що, знову ж таки, у нас на столі вкрай важлива гра. Так, це політична гра, хоча це, знову ж таки, гра на людське життя, гра стратегічна, тактична, ситуативна, інтуїтивна, всіляка різна, з великим потенціалом людського фактору, який також має місце. Тим не менше, зараз Путін піддвинув фланги поближче до Херсону. І ситуація стала вкрай важкою. Вона ще не така вже й важка. Знову ж таки, я повторюсь, Росія буде повільно досуватися до Дніпра в сторону Херсона. Можете подивитися, так би мовити, звільнення Києва, кому цікаво. Ну, тобто, оскільки Росія правонаступниця Радянського Союзу, я не думаю, що у військовій думці Росії щось сильно змінилося. Тобто, попри те, що радянські війська дійшли до Києва, на штурм Києва вони пішли далеко не відразу. Тому я не думаю, що Росія також з ходу піде. Хоча, знову ж таки, лякати вона буде. І Росія буде посилати свої війська, косі, криві, Підберезень на штурм Херсону. Знову ж таки, керуючись, так би мовити, звільненням Києва. Раджу подивитися. Все ж таки. Ну, тобто це стара радянська система. І так Херсон російські війська будуть штурмувати. Я думаю, від півроку до 1,5 року, дивлячись те, як буде змінюватися ситуація. Я сподіваюся, що Херсон все ж таки не віддадуть, але порядний політик має розглядати самі гірші варіанти, а не тільки ті, які нам всі подобаються. Розумієте? От політики так не роблять. Політики дивляться на ситуацію строго і цинічно, і практично.
Якщо раптом десь станеться ці диво, то, звісно, політики будуть раді. Але, як правило, вони думають строго і практично. Ніякий дурень не хайпує і не піарить свою дупу. Але тим не менше. Ми що можемо зробити? Ну, я можу, як мінімум, це проговорити. Що у нас є загроза на Херсонському напрямку. Мені подобається те, як у нас зреагувала наша пропаганда. Тобто це відразу було марковано як і ПСО. Тобто не можуть росіяни просуватися на Херсонському напрямку, тому що вони не можуть. Логіка наше все. Це просто аут. Це означає, що наші політики роблять отак. З приводу Херсону. Як вони його звільнили, якщо вони отак от зі страху очі закривають, я не знаю. Поясніть мені, будь ласка. Значить, звільнення Херсону явно не справа нашої влади. І тим більше не захист Херсону від російських загарбників, треба розуміти. Наша влада до цього не дотична. Вона своїми діями це показує. Тому що коли ми бачимо страшну ситуацію, отак от закриваємо оченята, то якби все з вами зрозуміло. Йдіть в манікюрний салон, краще відразу і всі, щоб не довелося вас виганяти. Але ми що можемо зробити, окрім... Ну, для початку треба все ж таки проговорити проблему. Це важливо, тому що висновки у нас ніхто не робить. Знову ж таки, аналізу як такого в нас немає. У нас є тільки піарний піар. Кращий аналіз українського Ютубу. Та ти що? Це все просто інформаційний шлак іде, ґрунтований на самопіарі. Але, якщо відпустити всю шелуху, ми маємо подивитися на ситуацію реально. Реально, звісно, що солдати залишені самі собі. Ну, в черговий раз. Це прямо кричуща ситуація протягом всієї війни. Що наші солдати залишені самі на себе. Звісно, що їм може допомогти Дніпро безпосередньо. Як і Києву в свій час. Тобто там можна окопатися і можна створити ситуацію, при якій штурм неможливий. Але ви пам'ятайте про те, що російським військам, які навчені радянською школою, це все буде байдуже. Тобто Путін буде посилати своїх солдат на убій, отак от чергами. Так що треба готуватися до масштабної облоги Херсону. Такої повноцінної. Мало б наше вище командування Клевку, воно б, звісно, не тільки окопалося, не тільки підвезло туди зброю, провіант. Так серйозно, маю на увазі, на державному рівні. Тому що, знову ж таки, наші волонтери мають пам'ятати про те, що вони не політики, якщо чесно. Тому що політик таку фігню б не терпів би, як терплять наші волонтери. Це просто не рівень політики. Тому що, щоб політик оце все тягнув на собі, ще й розпускав пропаганду, ну, даруйте. Це просто не той рівень. Якщо ви зібралися в політику, то ви маєте відстоювати чужі інтереси, перш за все. Це робота політика. Політик має своїм словом, так би мовити, пробивати шлях. Я маю захистити якось Херсон, тому що він стоїть на південному напрямку, а я сама з Миколаївської області. І мені болить оцей шлях, якщо чесно. А те, що я бачу, що ми знову залишили Херсон, так би мовити, на волю Божу. Отак як волею Божою він нам впав в руки, великим кавунцем, так само він, я відчуваю, хоче від нас upливти. Ну, так би мовити, волею вже наших політиків. Тому що ці вони навіть не пошевеляться. Тому що вони не розуміють причинно-наслідкових зв'язків.
Тобто, якби мені довелося назвати цю війну, я б назвала б її глупою війною. Просто-напросто. Тому що не від великого розуму росіяни на нас пішли, не від великого розуму росіяни привели там мену кількість операцій, але ж і наша сторона також хороша. Де тут розум, якщо у нас іде явний наступ на Херсон, навіть на той самий Херсон, хоча у нас на східному напрямку там взагалі кричуща ситуація. Я просто не хочу сильно в неї заглиблюватись. Мені просто болить південний напрямок. Але і на Сході я також чую про те, що ситуація просто ахова, буквально через те, що наші політики не виконують свою роботу. Солдати роблять все, що від них залежить. А от політики навіть не шевеляться. Вони навіть не розуміють, що всі відбувається. Хоча якраз розуміти ситуацію – їхня пряма робота. Розуміння ситуації – це вже половина роботи. Тому що далі ви можете підключити енну кількість механізмів. І піар там стоїть в самому сотому ряду. А у нас на все навпаки, повністю. Тобто це не робота політика, як така. Ходити і піарити свою сраку. Політик має думати і має розуміти. І тому, я так думаю, що загалом то крок росіян буде від півроку до 1,5 року. Це зараз. Це ситуативно зараз такий прогноз. Але, знову ж таки, ми маємо підготуватися. Тобто у Херсона є своя перевага, як мінімум Дніпро. Так, у нас війна сучасна, далекобійна зброя долітає аж бігом. Ніхто з цим не сперечається, але не окопався на землі, територія не твоя. Треба думати так. І треба вже якось почати битися за свою землю. Тому що це кричуща ситуація. Ми, так би мовити, відвоювали Херсон, хоча перед тим його здали задарма. А тепер треба розуміти, ми його хочемо здати ворогу знову. Я хочу все ж таки, щоб ситуація змінилася. Добре, народ, на цьому не все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!